Добрий день. Тема, як я пам'ятаю, пов'язана з чергами. Так? Якось так. За книгами. За книгами. Я мушу сказати, що як зробити цю книжку. Є багато у житті видавця пригарних моментів, але коли хтось хоче з вас раптом стати видавцем, ви мусите пам'ятати, що з моменту, коли ви будете головним редактором, чи головним редактором, а я поєдную ще і директорські всякі обов'язки, то ви повинні розуміти, що ви різко перестанете читати улюблені книжки чи омріяні, які би ви хотіли прочитати, і будете мріяти ходити у такому плащі невидимці, щоб вас ніхто з авторів не бачив, не підсовував вам рукописи з усіх можливих нірок, і всі телефонні дзвінки і до мене, і до моїх дітей. Ну, тобто, в мене рукописи лізуть з усіх можливих шпарин, і вони мені вважаються тільки. І шлях до доброї книжки – це коли ти читаєш один і той самий рукопис тричі. Перший раз ти читаєш і думаєш, що можна щось з нього зробити, тоді розмовляєш з автором і кажеш, це я би думав, що тут треба так, тут ще дописати, тут треба переробити, переставити і так далі, тут ще лінію якусь завести. Якщо це йдеться про якийсь дитячий твір, а надто тепер, навіть в якихось детективах, які ми видаємо, мені важить дітям розповісти про якусь ближчу історію. Ближчу я маю на увазі таку 100 років тому, коли моє покоління взагалі не вивчало справжньої історії, і ми мали багато заборон. А сучасні діти так само не мають літературних подразників. Тобто їх література, як ідеологія в доброму смислі, їх не заохочує до знання і не закріплює ті знання, які вони отримують з історії. Мені це важливо, якісь такі лінії вмонтовувати в ці книжки. І потім другий раз ти читаєш, і вже третій, оскільки я ще не довіряю, ой Боже, це мої вже, знаєте, всякі скелети, і всі правки коректорів я вношу фактично тільки сам. Тому що якщо слухати коректорів, то в українській мові лишиться 5 тисяч слів і тільки там певні фразеологізми. А тепер ще й люди повелися на якихось таких, таке безправилля, коли міжправиль, коли старі правила якось занехаяні, створюються нові, і ми добре не знаємо вже, навіть люди грамотні, то тепер міняються якісь правила написання, щось з орфографії, правила переносів і так далі, і так далі. Але це все відступає на другий план, коли виходить книжка. І знаєте, в кожній справі, і в тому числі видавничій, важливо створювати, коли створюється в колективі, між тими людьми, що роблять, я це називаю додаткова вартість, яка дорівнює любові. От її ти не купиш ні за які гроші. Хоч які б ти гроші платив працівникам, все. Але якщо у вас є в колективі чи між автором ця довіра, ця любов, оця додаткова вартість – любов, яка просто людина хоче зробити краще. І, так, за ці самі гроші, але вона хоче зробити краще. І той хоче ще краще, той посидить більше, з кимось там зв'яжеться, щось поговорить, щось порадить. І от коли є така атмосфера, вона найдорожча. Вона найдорожча у кожній справі. Вона була б найдорожча і в нашій державі, якщо б ми могли створити цю додаткову вартість, яка дорівнює любов. Все би було набагато краще.
першу таку серйозну чергу, дуже важливу у моєму житті, я побачив, коли ми видали перший том «Гаррі Поттера». Можливо, хтось був з вас на презентації. Так, були, це 2002 рік, Хрещатик. Ми вирішили так по-гаррі поттерівськи зробити, що це 23 година 59.75 секунди. І ми починали цю презентацію, брали дозвіл у міста, бо то велика сцена. Перед тим зробили на 1+1 конкурс двійників Гаррі Поттера. І його несподівано серед журналістів його виграв покійний вже Ігор Слісаренко. До речі, і Олесь Терещенко тоді був. Якось двох людей, яких вже немає. Чудових людей. І ми мали Гаррі Поттера, який прибував десь звідкись. Він говорив з акцентом Гегріт. Ми найняли на Харлі Девідсон, там приїхав такий Гегріт на мотоциклі. І, знаєте, приїхала це північ, і вперше близько тисячі людей на Хрещатику, і нам дозволили голосну музику, бо то мусило бути. Це тяжко було навіть цей дозвіл взяти. І ось коли почалося вже цей розпродаж книжок, це мистецтво ще було. Це ще було за царя Гороха, коли людей було трохи, але вони були хороші, але й тепер прекрасно. Тобто це все було костюмовано, якісь такі на ходулях актори. Справді було гарно. І люди з'їжджалися автобусами з поближчих міст Київщини. Хтось навіть там зі Львова якимось приїхав більшим таким. Я пам'ятаю таке якесь натхнення, яке не було. В Києві не було книгарень. Розумієте, як? Ти видаєш книжки, де їх продавати? Нема де. Кілька книгарень, і вони погано працюють. І оце проблема. І мистецтво в центрі Києва. Книжки не купують, їх мало, вони поганої якості. Наші фабрики ще всякі такі, тільки створюються якісь нові, перші нові книгарні. І тут раптом черга, і нам не вистачає тисячі книжок. Знаєте, ми ж ніколи не думали, що можна продати вночі, опівночі тисячу книжок. Хоч це і Гаррі Поттер, але для України це було якось дуже незвично. І другі такі уявні черги – це був наш такий проєкт «Міні диво», коли великі книжки, макетики великих книжок, ми робили їх маленькими. Хтось, може, з вас бачив ці книжки, я сподіваюся, бо їх було 1 600 000, і ми продавали їх по 1 гривні. І це була чудова акція. Ми отримали 40 з чимось тисяч листів. Це були такі величезні мішки, ми їх зібрали. Ми мусили найняти людей, тому що потім ми робили розігрування ще з усіх кутків. Я пізнав Україну тоді за цими листами. Я знав, що на Донеччині є золотий колодязь. З Криму дзвонять. Боже, у нас тут книжок ми українських вже не бачили більше 10 років, як це по 1 гривні, скарги, а у нас в Крижополі продають не по 1, а по 3 гривні. Це все таке гарне, зворушливі листи, жінка з Кіровоградщини, я їх знав, я ридав над деякими листами. Кажу, я заробляю, у мене 5 дітей, і найменший Ромочка, я заробляю 57 гривень, але я купила 5 книжок. Треба було 5 купити і там куточки відрізати і надіслати, щоб взяти участь у розігруванні комп'ютерів, бо ми розігрували ще 7 комп'ютерів. Тоді люди мене ці так розчулили, що ми провели це розігрування, зробили на ОТ-1 22 хвилини. І я тоді в прямому ефірі я сказав, що ще буде 700 книжок великих авторам найкращих листів. Чим поклав у глухий кут ціле видавництво. Тому що листи є, а конверти до цих листів, вони десь є, ну я читав, десь вони в іншому місці. Як їх познаходити разом?
Треба ще було одну, але дуже гарна, якусь дівчину митку міняла, вона майже всі знайшла конверти. А переслати пошта брала так багато грошей, що вони майже дорівнювали вартості книжки. Наша бухгалтерія просто подумала, що я збожеволів. Але це була якась така дивовижна справді акція. 1 600 000 книжок, і які я мріяв, щоб ці книжки дійшли до кожної. Там я мріяв і про Луганщину, і про Донеччину, але видно, замало було тих книжок. Окрім того, ми видаємо і дитячі, від улюблених віршів до улюблених віршів дорослих. І це дуже цікаво поринути в те, що ти любив, що з юнацьких літ. Я мріяв завжди видавати, можливо, дорослу літературу, але втік від дорослих письменників у дитячого, щоб вони мене не мучили. Тому що доросла література – це зелений змій постійний. Це в мене була така компанія метафористів, така, що любила його дуже. Отже, і велике натхнення, і відповідальність робити не тільки для дітей, а вже для тих дітей. Вже нам 3 дні тому було 26 років Обами Галамазі. До мене на багатьох виставках підходять люди з фотографіями, вони показують таких, що я стою з якимись дітками малими. Кажуть, так це я. А вони вже приходять своїми дітками. І вони просили, а коли ж ви будете для нас видавати? Ми так віримо в ваші якості, те, що ви робили для дитячих. Видавайте. Заохочували видавати дорослі книжки, і нарешті ми почали видавати дорослу літературу. Потім почалися якісь такі міжнародні контакти, і перші права ми продали в Америку в видавництво «Альфред Кноф». Це одне з найбільших у світі видавництв, яке видає лауреатів Нобелівської премії, але має ще й дитяче відділення. Це ціла така корпорація «Рендон Хаус». І це ще був 96-й рік. І вони, в свою чергу, продали цю книжку ще в 7 країн. Далі був дуже цікавий досвід «Снігової королевою», коли Єрко її намалював. І вона примирила всіх, вона подобалася всім, тому що деякі книжки подобаються тому, деякі тому. Смак різний у людей. А от Єрко, він захопив усіх. А оскільки наші серця приблизно однаково всіх людей на світі від землі розташовані і від неба, то десь приблизно люди люблять. Якщо тут будуть любити, то десь ознака того, що будуть любити і на іншому кінці світу. І ці книжки в багатьох країнах, вже вийшли наші книжки вже в 22 країнах світу. І найкраще видання було в Великобританії, видавництво «Рендон Хаус», видавництво «Темплієр». І це такі книжки, вони роблять подарункові, єгиптологія, може ви бачили перші їхні такі, що можна там гортати, відкривати якісь віконця, гладити там, чи динозаври, якусь шкуру. Це перші книжки вони тоді робили. І я мріяв видати їхню книжку, і єгиптологію, і динозаври, і пішов до них у Франкфурт, на франкфуртському ярмарку. І не була підготовлена зустріч, але я мав оригінал Єрка. І ми пішли, і на щастя натрапив на якогось менеджера такого важливого. Я сказав, що от видавництво таке, ми видаємо дитячі кольорові книжки, і ось це оригінал, він зацінив. Сказав, я вас дуже прошу, почекайте. І десь за хвилин 8 прибігла власниця цього великого британського видавництва. Вона їх побачила і зразу закрутилося. Але ми хотіли в них купити книжки їхні. Ми хотіли купити дешевше, а продати дорожче. І вони те саме. І це тривало якийсь час. І вони вже зробили так звану куклу, називається не лялька, чомусь кукла називається, я не знаю, чи
Мабуть, варто й перекласти тепер, але так. Книжки, обкладинку вже, бо воно в такому, господи, в футлярі, в такому ніби з каміннями, а-ля коштовними. І на лондонській виставці виклали її. І тут йшли мої колеги з московського Махауну, вони мені розповідали. І вже вони запізнювалися на літак, вже ось мав бути літак, і вони вже вибігали. І раптом вони впізнають мою книжку і кажуть: «О, а що тут робить книга Малковича?» І так туди. І так вони побачили це чудесне видавництво і купили права і на російську єгиптологію, і на українську. Іноді, бачите, треба зразу купувати. Але ця книжка мала великий успіх, вона була в трійці кращих різдвяних продажів у Великобританії. Я пам'ятаю, це було за часів Ющенка, і Катерина Ющенко телефонує: «Пан Іване, ми тут на Пікаділлі, книгарня найбільша, така велика вітрина, вона вся у вашій сніговій королеві, це така гордість». Ну, це було гарно. Тобто ми створили якісь, намагалися створювати якісну українську книжку. Важливо, це не так легко. Тому що коли ти йдеш перший, ти часто помиляєшся. На таких провідних паперових підприємствах були майже всі наші книжки, тому що видавці інші приходили і казали: «Ми хочемо такий папір, як Малковича, на тій книжці, чи такий, як ті». Але коли ти йдеш попереду, будеш помилятися, тобі не все буде видаватися. Воно ніби людям здається, що все так найкраще, але та ти сам тоді бачиш, як можна вдосконалити, як можна щось поміняти, щоб книжка стала ще кращою, іншою, з іншим папером, з іншим запахом. Я часто кажу про те, що зараз, коли був ще «Гаррі Поттер» не вийшов, то дуже часто запитували люди: «А як? Електронна книжка переможе паперову і все, і що ж це буде?» Ну, це було справді дуже багато запитань від журналістів завжди. І от коли вийшов «Гаррі Поттер», ці питання якось вони перестали бути актуальними, тому що люди зрозуміли, що якщо цікава книжка, то її цікаво читати і в тому варіанті, і в тому. Але допоки ми люди, допоки ми маємо очі, м'язи, нам цікаво читати більше з паперу, ці тактильність, сам собі режисер, коли ти можеш з швидкістю, якою хочеш, перегортувати ті сторінки. Але поява гаджетів, вона не випадкова. І я впевнений, що Бог готує нас до великих мандрів. Я про це вже говорив, тому що ми не можемо навіть тепер, коли наші знайомі чи діти десь їдуть за кордон на інші, ви поїдете, континенти, ви не заберете з собою улюблених книжок усіх. Так. Але в пристрої електронному ви заберете і книжки, і музику, і фотографії. А що сказати, коли ми будемо летіти на інші планети? Це буде. І ясно, що тільки так ми зможемо мати свої бібліотеки, свої улюблені книжки з собою. Тому оце дуже важливе. І в цих книжках ми не повинні пасти задніх. І ми так само намагаємося робити електронні книжки, але робити книжки, оце міні-диво у мене, і книжки такі, щоб це було диво. І ви, мабуть, чули про наші книжки, така найголосніша – це «Снігова королева», я вам трошечки зараз покажу. Можна? Так. Але як же ж би це так зробити, щоб ви чули? Ця книжка є кількома мовами. В Японії вона була 6 тижнів на першому місці книжок новинок. І там озвучувала її японська відома акторка. Ми не знаємо, наскільки відома, нам так знайшли, але гонорар був як для відомої акторки. Отже, зараз я вам покажу трошечки. Якщо вам видно, що горта, волосся, так? І він кліпає. Тут каплюхи можна знімати, міняти колір плащика, і ми можемо сфотографуватися. Хто хоче гірдою, хто хоче? А ви бачите?
Це вже ви не просто студент і проректор, а ви вже герої Снігової королеви. Ви можете зразу надіслати це в Фейсбук і ще більше прославитися. Тут дуже багато можливостей. І ми можемо натрушувати сніг, як чарівники. Ми можемо надувати його. Ми можемо різні... Там дядько на мене подібний. Тут дуже багато всяких таких, я не буду вам всі показувати, але ви знаєте, що це ваші ровесники створювали. Я вам зараз трошечки про це розкажу, про цих молодих людей. Пам'ятаєте, що троль зробив таке дзеркало, яке всіх спотворювало? Так? І ось, ну, тут ми можемо тролям давати різного кольору вуса їм, окуляри різні, рогі, що хочеш. І... Але що найголовніше, хто сміливий? Ну підніміть. Прошу. Ось. Займайте себе. Бачите, воно буде вас спотворювати. Ну, яка смішна. Ви можете повірити, що це дзеркало спотворює. Воно розтягає, як власний задумав троль. Ще кілька вам покажу. Ага, Кайгерда. Кай. Він нагрівав монетку. Ви пригадуєте, так? Підносив до вікна і протирав його. Ну, він там прикладав, і вони в дірочку дивилися, ту шпаринку. І коли ми протремо зовсім, ви чуєте цей звук? І там снігова королева з'являється. Хай лякався, зістрибував з стільця. Котик буде нявкати. Ми можемо тут різні якісь робити шухляди, засувати. Ну, де ж? Можемо знову ж таки надувати, натрушувати цього снігу. Можемо, тут є такі ноу-хау. Оця стрілочка пише, що твоє тепло поверне Кая. Кая тут немає. А от коли я прикладу палець, Кай з'явився, на тепло реагує. Тобто тут багато є технологічних таких новин. Зараз ще вам кілька покажу. Ну, всякі метелики, але коли вони летять, то це ж все цифрами хлопці роблять. Зараз вам трошечки про це розкажу. Ясно, що ми можемо слухати казку. Оповідання четверте. І на яке місце ми тицнемо, з того місця буде звучати. Ця казка, це не є якісь великі. Тут ігор купа. Наприклад, ми на лампу натиснемо. І тільки вона буде світитися, екран погасне. Так. Або свічки. Чуєте, який звук? Я би підходив до вас, і вам би ще було... У нас була одна людина, яка займалася спеціально звуковим оформленням. Це як мультфільм, фактично. Це така коштовна робота, відбити кошти нелегко. А надто на українському, тому що українці не дуже... Ну, так. Одним словом, тут годинник ми можемо крутити і будуть всі говорити, та тут купа речей. Тут розбійниця мала, може мати різні зачіски, навіть таку, як Юлію Тимошенко зробили. І хмара може перетворюватися. Добре, ще один якийсь такий. Малювання, тут таке чудесне є. А, глобус. Глобус. Ну і ви розумієте, що на цьому глобусі є Україна, бо український художник Владислав Єрко, київський художник. І є Данія, бо данець написав цю казку, Андерсен. І наш глобус крутиться. І тут є ігри. І ці літери, вони ковзають як лід, як людинки. І їх може бути дуже багато. Їх може бути, ну, не багато, аж 8 найбільше. І якщо це англійська мова, це будуть англійські літери. Ви можете тисячі іменників і так вивчати мову. Це дуже така... Пазли ми можемо складати, повертати їх. Ці пазли можуть так само бути і маленькими. І так далі, і так далі. Сподобалося вам? Дякую.
Так ось, після цієї книжки для мене чарівниками вже не такими чарівниками здаються письменники. Для мене чарівники оці хлопці, 22-річні, керував цим проєктом 26 чи 27 йому років, такий хлопчик, капюшончик. Ми сиділи, робили такі мозгові атаки, в кого був мозок, пили чай, фантазували, я казав про дзеркало, це їм розповідав. Ну і що? Я ж не уявляв, що це справді, що це можна так цифрами зробити, що це все буде спотворюватися. Це все за допомогою цифр. Ось тепер одні з найбільших чарівників – це оці айтішники наші таланти. Цього хлопчика, який керував цією книжкою, зразу взяли в Америку, там на дуже-дуже великі гроші. І отак по світу роз'їжджаються наші таланти. Але вони наші, вони є. І я вірю, що якщо тут буде краще, то хтось з них повернеться. І якщо, знаєте, є вага і є шальки, не кажіть вага, бо це русизм, це віси. Вага – це у нас одна, до речі. І якщо є вага і важить щось, і ти вирішуєш, чи ти назавжди залишаєш свою батьківщину, і якщо ти будеш багато класти на цю вагу якихось, що в тебе доброго, що тут є? І якщо раптом на цю вагу якусь міні-міні грамик, ця людина згадає, що були добрі книжки, якась книжечка, і він, знаєте, поставить на цю вагу, і воно переважить. Все може бути. Я вірю в це, що це таке можливо. І це можливо в кожній справі, якщо ми будемо так щось робити з душею, і те, що я вам казав, додана вартість любов. Бо на людину, яка щось робить з любов'ю, хай це буде людина, яка вирощує, наприклад, буряки. Але коли вона розказує цікаво, і вона просто, і ти дивишся, а він цим, ну, він цим живе, і він тобі так розкаже, що ти, о, ти подивися, це ціла казка, як він робить. На людину, яка захоплена своєю справою, це дуже приємно дивитися. І тоді ти хочеш сам ставати кращим. Я бажаю, щоб у вашому... Багато можна про книжки, але вже не буду зловживати вашою увагою. Бажаю, щоб траплялися у вас щонайкращі книжки у вашому житті і щоб ви докладалися до їхнього створення. Дякую вам.